Працівники швидкої допомоги пікетували Тернопільську міську раду. Люди бояться виселення з їхнього приміщення, що на Шпитальній 4. Третій поверх будівлі медиків уже попросили звільнити. Нам пропонують звільнити третій поверх для цієї невідкладної допомоги, яка так само ніби недавно створена. На підстанції працює понад 130 людей. Вони обслуговують більшу частину міста – центр, Дружба, Новий світ, Березовиця, головний ринок, офісні приміщення та навчальні заклади. Зі Шпитальної в усі ці куточки Тернополя дістатися набагато легше і швидше, тому працівники швидкої проти переселення. Якщо ми би покинули це приміщення, як нам все-таки пропонувалося, в якесь інше місце, можливо, там десь в районі далекого БАМу, або ще якесь інше місце, конкретно про це не говорилося, але ми зрозуміли, що ми маємо дуже великий шанс втратити це приміщення, то тоді доїзд, звичайно, набагато допогіршився. Минулого року провели реформу швидкої медичної допомоги. Відтак вона розділилася на екстрену та невідкладну. Перша відноситься до області, друга – до міста. В Тернополі ці дві допомоги об'єдналися в одну структуру на базі тієї, що є у місті. Третій поверх приміщення на Шпитальній 4 хочуть відвести під центр первинної медико-санітарної допомоги. Обслуговування там масових заходів, спортивних заходів, те саме з онкопатологією. Це все лягає на первинну ланку. Для виконання цієї функції потрібний транспорт, потрібні ресурси, щоб його виконати. В тому числі і приміщення, де то все має бути. Приміщення на Шпитальній чимале, тому нікого переселяти, а тим паче звільняти, міська влада не збирається. Це, скоріше всього, йде якась провокація. Медицина, знаєте, дуже чутлива сфера, і підкинути якийсь новий привід для розмови, дестабілізації ситуації завжди знайдуться бажаючі. Працівники швидкої просять міську владу дотримати слова і не виселяти їх.